Добрий вечір. Хочу вам показати, як в нас пропала зимова вже цибуля. Просто жовтіє. Дивіться, жовтіє листя. Ці цибулиня жовтіє. І просто вже лягає. Хоча вона вже мала ще би бути, ну хоча б до кінця, я думаю, липня. І просто вже вся починає пропадати. За частину грядки ми вибрали. Сьогодні я посадив таке кабачки, огірки в стаканчиках в мене були. От таку, от така цибулька. Бачите, ще б вона мала цей, але вона вже повністю жовта. Ми почали вибирати її. Вже з нею нічого не зробиш. Вона вся пропадає. Зараз вам ще покажу чесник. От чесник ми теж вже вибрали. Весь вже пожовтів і пропадає. От такі. І непогані, головочки непогані, але ми вже вибрали. Бо видно, що він не достоє. Ми так як часто ми вибираємо на Івана, на 7-10 числа липня, але він не достоє. Тому ми побачили, що от такий чесничок. Десь штук 5-6 пропало головок, викинуло, що прям погнили і цей, а цей ще побачили і спіли. Спіли, поки не погнив. Так що якогось це, кого жовкний починає, вибирайте, щоб не пропав.